Наголошую, я, Герасим Кондратьєв, червня 25-го року 1655-го отримав дозвіл на поселення на річці Псел біля річки Суми 100 сім'ям, яких я привів із собою з містечка Ставище Білоцерківського полку. Через 23 роки з'явилась Дубова фортеця, де сформувався козацький полк. Ми будували місто для слави, для життя, для майбутнього. І я радий, братове, що наші мрії здійснилися. І через 360 років нас пам'ятають і продовжують в ділах і помислах славні козацькі традиції, свято зберігаючи честь, волю і любов до рідної землі. Я передаю цю грамоту міському голові Олександру Лисенко зі святою вірою, що наше місто в надійних руках. До слова запрошується сумський міський голова Олександр Миколаєвич Лисенко. Зі 100 сімей починалося наше місто. Майже 300 тисяч нас з вами сьогодні мешкає на цій Богом даній нам рідній землі. Отримав, зобов'язуюсь з честю, з гідністю нести цю грамоту по життю і передавати майбутнім поколінням.